натхнення, успіхів, процвітання, вдалих проєктів, щирих посмішок, море позитиву, любові. Івано-Франківська Free вітає вас з днем народження! І потім кажемо, вітаю, Івано-Франківська Free вітає вас з днем. Можемо сказати все в кінці, розміщимо, тому що на кінець буде, ну, типу, яскравіше, коли ми скажемо всі разом. Якщо ми спочатку скажемо давай всі разом, потім по одному слову, добре, то в кінці ж... Вітаю вас з днем народження. Супер. Все. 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 Казати?